трупах милих полях, їхні душі були присягнуті кров'ю, їхній зв'язок розрубав меч. І їхні серця занурені в темряву стогнали. Кохання моє, нехай буде смерть тобі. Не твоя справа, Іна. Забирайся з моєї дороги. Мені зараз не до тебе. Як ти смієш зі мною так говорити? Ти може не наталити з повагою до воїнів нашого клану? З повагою? Та весь ваш нікчемний клан не зловує навіть на каплі за поваги. Не то, що якась шльонка, що вас за великим ніця. Ти заплатиш на ці слова. Спокійно, подружко. Не треба так гарячкувати. Знаєш, у мене для тебе дві новини. Не повіриш, бо дві дуже хороші. І яка я тобі подушка, моя злата? Не втручайся, околі. Схоже, це буде новиною для вас обох. Вже давним-давно у нас діє добрий пронинадок. Це по-перше. А по-друге, зараз ми знаходимося на нейтральній території, а не землях кого чи іли. Тож які можуть бути суперечки? Ти вчити мене не думала, дівка кого? І я це все і без тебе знаю. Але якщо ти думаєш, що це загадує... А ще в мене є третя новина. Правда, не така приємна для тебе. Нас двоє, а ти одна. Хоча це, звісно, не суттєво, я ж певна, що ми розійдемося мирно. Є щастя, що є цей договір. Якби не цей договір. То що було? Ми навіть уявлення не маємо, якою технікою володіє ця ніндзя. Цей час, як твоя, годиться лише проти чоловіків. Та й то лише за певних обставин. Околь! Ой, вибач. Ну вибач, Кагера, я ж не хотіла тебе образити. А взагалі нам краще повертатись назад, поки не трапилось ще якихось неприємностей. Ходімо. А ти хто зупинилась? Ти слідкувала за мною? Ну, чому слідкувала? Брат бачив, ти пішла в цьому напрямку, просив мене наглянути, щоб нічого не трапилось. Він переймався. То як, ми йдемо? Іди одна. І не смій більше втручатися в мої справи. Які ще справи, Кагеро? Я ж знаю, ти через Яноська сама. Це ж тут він сьогодні зустрічається з намісницею Іга. Замовкни! Не смій згадати ім'я! Це все через неї! Через неї дає поклятий клан! Гнуська сама не любить її! Він не може її любити! Він її лише використовує до встановлення цього нікому не потрібного миру між кланами! Я би хотів, щоб не існувало ніякого мирного договору, щоб могла знищити всіх Іга, вирізати всіх до останнього. А оба, її задушила би власними руками. Кагеро, я розумію твої почуття, але... Розумієш? Не можеш мене зрозуміти. Навіть не уявляєш, як це. Кохати чоловіка, знаючи, що один чи твій поцілунок винесе йому загибель. Я так хотіла бути з ним, належати тільки йому, відчувати тепло його обійми. Це бажання розкриває мені серце, спалює мене зсередини. Мені так боляче, окой. Так боляче, і думаю, що ми нікого не будемо разом. Навіть моїй тепло нього не має права. Я мріяла просто бути порожним, очки кохати його, піклуватися в ньому, стати його тінню, та що за подло, аж би бачити його, відчути його присутність і надіятися, що колись, нехай не тілом, а душею, він буде моїм. Тепер мене відібрали навіть цю примарну надію, з ним буде ця Іга, а я... Дікою зустрічає його погляд, зазвичай такий спокійний, холодний. Мені до болю хочеться побачити в його очах, замість байдужості, хоча б спалах того відчаю без надії, які спалять мене. Так хочеться, щоб його була така ж сама нестримна пристрасть, щоб він не зміг стримати себе. Відкрив мені свої обійми, і ми разом пізнали найвищого солоду кохання. А потім зустрів смерть. А після того, як він загине в моїх руках, якщо моє серце теж мить не розірветься від горя, я сама побігу мечем, щоб назавжди залишитись з моїм коханим. Хотім, це Кагеро. Ти не свідомий, що ти говориш. Твоя правда. Мені важко зрозуміти твої почуття. Зрештою, в моєму житті ще не було кохання, і знаєш, я не певна, що хочу, щоб вона з'являлась. Ніколи не думала, що це настільки руйнівне почуття. Я про це говорю. Навіть уявлення немає, що таке любити.
Не маю? Але ж і в мене є люди, які мені дорогі, яких я люблю всім серцем. Мої друзі, брат. Знаєш, який Симон хороший брат? Він завжди піклувався про мене. Оберігав, навчав. Одного разу він сказав, що якби кожен з кого пізнав кожного зіга, відкрив себе шлях до примирення. Ви мовіння зіга? Після чотирьох стоїть ворожнеч. Я знаю! Знаю, що зігні вони пролили багато крові, людей кого. Але це було так давно і гнане. Та як і в багатьох вже немає особистої причини ненавидіти людей іра. Хоча іноді, коли заходить мова про розірвання мирного договору, мене також охоплює азарт бою. В такі миті мені наче прокидається весь накопичений роками гнів Бога. І більш за все, мені хочеться кинутися у вибір боротьби, щоб зі зброєю в руках довести нашу правоту і показати, чого я варта. Але потім, коли всі розходяться, я залишаюсь одна, мені стає страшно про те, що доля може бути розірвано. Ти боїшся смерті? Я не боюсь! Я також ні з якого не можу зіністю зустріти поразку. Але я не хочу бачити, як гинуть мої друзі. І я не знаю, чи витримаю, як і що сталося з моїм братом. А ще, я не хочу, щоб він бачив мій загибель. Він сильний, значно сильніший, ніж я, і витримається. Але я знаю, як йому буде боляче. І як не страждати, якщо зі мною щось трапиться. Не хочу, щоб брат страждав. Тому я навіть рада, що існує цей мирний договір. І ми можемо просто жити, знаючи, що любимим людям нічого не загрожує. Хіба це так погано? Кагеру. Вибачте, але я не можу вам цього дозволити. Крім того, я повинен провести вас до місця зустрічі і переконатися, що з вами не трапиться нічого поганого. Хоча, як на мене, зустріч з когось вже погано. Я шановна. Вибачте, Образа. Тож це як не можу зваритися з думкою, що її на нікого. Ну, шановна. Хто робі? Що ти втримаєш? Стривожено, щось трапилося? Я щойно зустріла двох німцякого на границі нашої землі. Впевнені зверхні діотки. Вони погрожували мені. Вони насміхалися з мене. З тобою все гаразд? Вони нічого тобі не заподіяли? Ні, достатньо навчили. Але після всього, що вони почули, з радістю показали, чому варті їхати. Дорогі, можливо, ви просто неправильно зрозуміли одна одну? Образом, з якого хотіли принизити мене? Мене і весь наш клан. Ви впевнені, що ви варто йти на цю зустріч, Образом? Ви ж бачите, кого зневажаєте вас. Прошу, не зліться мене. Хоча б спробуйте зрозуміти людей кого. Можливо, ці німці тут, тому що так само переживають за відносини за мене, як ви за мене. Я певна, якби ви не побачили, що в нашому ставленні до них немає ворожості. Немає ворожості? Наші клани ворогують вже понад 400 років. Ми ненавидимо їх, а вони ненавидять нас. Цього не змінити. Надто багато нашої крові пролитого їх. Прокляті, кого не заслуговують на розуміння. Що би сказали наші предки, якби дізналися, що після стійкох війн і смертей ми шукають порозуміння з ворогом. Сьогодні я майже забула про існування мирного договору, мені хотілося пролити кров кого. Шкода, що ми не можемо першими порушити це нікому не потрібне перемир'я. Якби не це, нам не зупинили навіть те, що не пішли в кого. Це буде мережніше і подарунки. Насамперед, для мене ти жінка, найпрекрасніша жінка. Я буду вирішена, і так вирішу народу. Ти посміхаєшся. Я так люблю твою посмішку. Я так прикро бачити на твоєму обличчі сум і ненависть. В тебе такі ніжні руки. Знаєш, іноді мені здається, що цей мирний договір не така вже й мала штука. Мені так би не хотілося, щоб ці руки були в крові. А де вибору сама? Напевно, вона пішла одна до місця зустрічі. Ми повинні піти за нею і переконати, щоб вона була безпечна. Ні, Костривай. Не думаю, що її ще загрожує. Крім того, обору сама просила залишити її. А мені так хочеться побути з тобою, Катерина. Я ще не робила.
кіно сказала. Ви вже тут. Ми вже знову запізнилися. Вибачте мені. Оборонено, не вибачайтесь. Ви прийшли вчасно. Оборонено, ви засмучені. А що стривожне? Ні, кіно сказала. Все гаразд, ви переймалися. Кіно сказала. Ви вважаєте, наші плани зможуть знайти шлях до порозуміння? Я вірю в це. Вірю. Що стара ворожнеча живете. Закінчилось. І люди до мене знімають, і їм лише потрібно можливість пізнати один одного. Ми зробимо перший крок на зустріч один одного і об'єднаємо наші плани. І тоді вони зможуть відкрити свої серця. І завжди сорок витягнути в широкі сили. Я всім серцем надію, що так і буде. Мені так боляче бачити, як дорогі мені люди тонуть під гнівом і ненавистю. Дима сказала, я мушу вам зізнатися. Мені сказали, що я повинна зустрітися з подкоємцем голови клану Бога, то я вирішила, що прийму будь-яку, якщо це допоможе примирити наші плани. Але хоч не побачила вас. Коли наші погляди зустрілися, і зараз. Коли ми разом вдихаємо цей свіжий вітер, разом дивимося на це сяюче сонце, яке однаково зігріває всіх. Іга і Кога. Коли ми її разом, то мені здається, що колись дуже давно наші душі були одним цілим. Тепер мене знов прагне позіднатися. Можливо, саме тому мене так тягне до вас. Кіно сказала. Вибачте, я сказала зайве. Оборотно! Якщо наші дуже справи не збудуть ми, то скільки часу перемогу? Я далеко перетворюся за ними тому. Вони обов'язково обізнаються, що вічно не сказати. Кіно сказала. Дозвольте мені відпочати нашого сили пам'ятства. Тоді дозвольте вам знімати безпечі оборону. Я масштабна, і моя правда. Бути з цього примирення наших планів. Так, у нас і не залишиться нічого, крім голода, відчаю і смерті.